Добрий день, з вами супермаркет «Насіння», і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії Lucky Seed. На оригінальній упаковці від компанії Lucky Seed вказано назва перцю на трьох мовах, назва, в даному випадку це перець «Біла зірка», кількість насіння в упаковці, маса тисячі, партія, дата пакування, схожість, сортова чистота, насіння відповідає ДСТУ. В даному випадку насіння оброблено тірамом. З іншої сторони упаковки вказано застереження щодо використання насіння та інформація постачальника. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.